Шановні громадяни України, тільки що закінчилось засідання Ради національної безпеки та оборони України. Підсумком саме цього засідання є негучні рішення для медійного простору, а дуже важливі висновки для нашого суспільства і українських громадян. Вони звучать просто. Все під контролем. Причин для паніки немає. Добре поінформовані джерела стверджують, що для роботи майбутньої комісії по розслідуванню бездіяльності влади перед початком повномасштабної російської агресії достатньо буде вивчити останні 18 таємних наказів міністра оборони, які були віддані в останні місяці перед російською повномасштабною агресією. В нас немає можливості вивчити тексти цих наказів, але є відкриті джерела, в яких небайдужі громадяни знаходять важливі матеріали і роблять відповідні попередні висновки. Один з таких небайдужих співвітчизників Олег Ківчук пише: «Читаю відкриті джерела інформації і дивуюсь випадковим збігам, які сталися в перший тиждень вторгнення в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі, ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили з літно-посадкової смуги Жулян мастилами та взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС. І просто не встигає в лапках це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 21-го року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, НЛАУ та Стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні, і лише Мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський рятують стугни та нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. За ці сміливі дії, як відомо, було розпочато кримінальне переслідування Сергія Пашинського. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з частин СОБР з битами та щитами. СОБР іде не воювати, а розганяти мітинги. І дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парадні форми орків, і боєкомплект з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато-багато-багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Типу, ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи. А шановні партнери здають без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя та Миколаїв. Дуже схоже на договорняк. Я повністю вірю, що наш малий герой ні до чого, його просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, і навіть ЗСУ намагається очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я прилічив вище, не може бути пояснене простим запамороченням та ухилянням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили досі звинувачення. А заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні і, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху? Виручило те, що командування ЗСУ, офіцери та бійці Нацгвардії, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції – знищувати окупантів. І всі домовленості впали. Почали мінусувати сотнями, тисячами, Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті і геноциду почала крутитися. Все під контролем.
Причин для паніки немає. Чонгар – то фігня, просто пролюбили. Так відповіла Банкова вустами Арестовича. Так от вам факти, що не потребують розслідувань. У 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення ЗСУ в нуль. Розформована одна частина. І згадки про це ви не знайдете ніде. Інформацію про її розформування знайдено у судовому рішенні, бо там з зарплатньою накосячили. А ви думаєте без гугля, що то за частина? АО-229. Це танковий батальйон десантно-штурмових військ в Овруцькому районі. Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Білорусією. Тож, ВЧАО-229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва із сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенка, розформована указом Зеленського. І жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений. І під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. Знаємо про все, готові до всього, віримо в краще. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар Російської Федерації. Пояснення треба? А тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військовою технікою РФ у напрямку Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива для планування удару на Київ. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена, блін. Дорога, на якій їздить одне-два авто на день. За дивним збігом обставин, черговий раз, дивний збіг обставин, ця дорога стала однією з головних для наступу РФ, і саме її розширення дуже посприяло прискореному просуванню частин агресора. Загалом це маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії РФ та розширює дорогу, по якій вони мають наступати, і робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, скажуть коментатори. Все це не на часі. Зараз всі новини та інформаційний простір сповнені схожими повідомленнями про війну з Росією, про те, що вторгнення може початись прямо завтра, будь-якої миті, і це вже точно, і воно відрізняється від того точно, яке було місяць тому і точно минулого року.